Але двома руками тримаємося і правою, і лівою. Маленький такий кружок з пари. Так, і з правої ноги робимо по колу, ходимо взаємно, хлопець і дівчина. Права, ліва, права, ліва, праву відставили, приставили. Тепер ліва, права, ліва, права, ліву відставили, приставили. На праве плече підійшли назад, на ліве плече назад. Тепер отпустили руки і помінялися на раз, два, три. Раз, два, три, два, два, три. Робимо хлоп, хлоп, хлоп. От щоб зробити ці хлопки, далеко не відходьте, хлопці і дівчат. Десь відстань 30-50 сантиметрів не більше. Спочатку і під музику. Раз, два, три. І. Все те освіта.